Вітаю вас, дорогі українці! Мене звати Вікторія, і я від імені КІПАК і Центру соціальних послуг імені Андреаса Софокліоса підготувала для вас програму з вивчення англійської мови, яка має на меті допомогти тимчасово переміщеним особам, які бажають асимілюватися на Кіпрі, підвищити свій рівень розмовної англійської мови. З метою пошуку, знаходження та виконання роботи у Республіці Кіпр. На сьогоднішньому з вами занятті ми закріпимо з вами текст, який почали читати та перекладати минулого разу, а також ознайомимося з корисними виразами для професії продавця-консультанта. Greetings, dear Ukrainians. My name is Victoria, and on behalf of the Kepaki Social Service Center, named after Andreas Sofoklios, I have prepared an English language learning program for you, which aims to help temporary displaced people from Ukraine who wish to assimilate in Cyprus to improve their level of spoken English in order to find, found, and perform work in the Republic of Cyprus. On today's lesson, we are going to continue reading the text we started previous time. We will read it one more time and translate because you said that it's a little bit difficult. And also today we are going to discuss with you the phrases of a shop assistant. So we will talk with you about what it means to be a shop assistant, yes, and we will discuss with you popular phrases. So I see that quite a lot of you have already joined, yes. So hello to everybody. Let's start with this text, yeah? So previous time you said that this text is quite difficult, right, guys? It was on Wednesday. So let's then translate this text, okay? On previous lesson, you remember that we tried to read it, yeah? So this time, let's not read in English, but let's just translate what kind of accommodations we discussed here. Because you maybe will work in different accommodations, you can find job in a guest house or in the hotel. Maybe you will enjoy bed and breakfast service, yes, working there, or maybe you will enjoy something else. So let's read with you. I can see that some people who were on previous lesson joined us, yeah? So let's start. Людмила Цензик, hello. Hello. Hello, Людмила. Do you remember this text? Пам'ятаєте цей текст? Yes, a little bit. Yeah. A little bit, yeah, okay, that's wonderful. So, Людмила, у вас задача, да? Давайте перекладемо цю частину тексту. Не, англійською мовою ми читали минулого разу, можна подивитися на ютубі Кепакі це заняття. До речі, хто до нас приєднався, наприклад, сьогодні, да, або перший раз з нами, я знаю, що такі є, привіт, айфон Юлія, то дивіться, в нас з вами є записи відео на ютубі, я вже кидала вам ссылочку, якщо вас цікавить робота у готелі, наприклад, корисні вирази у готелі, раджу подивитися останні два відео. Вони там дуже корисні про роботу в готелі. Також у нашій групі є гілочка на другу годину. Там ви можете знайти також записи відео, які були. Група трошки нижча за рівнем, але там також розглядалась корисна лексика. Тому, будь ласка, зверніть увагу на відео самі перші, які записувалися літом, де розглядалася така лексика. Також нещодавні 3-4 відео з гілочки на другу годину. І останні 3 відео, які є саме на ютубі, які проходили ми. Там дуже багато корисної лексики, я думаю, що ви знайдете собі щось корисне. А ми починаємо, так? Поки до нас ще хтось приєднується. Юля, точніше Людмила, вибачаюсь, Людмила, читаємо, перекладаємо точніше. У нас час вибору туристичного житла на ваш, тобто на смак, бюджет і призначення безмежний. Yeah, that's right. Endless, безкінечне, безмежне. Да. To suit, да, якби suit – це підходити чомусь. Да? Тобто підходить по ваш і смак, і бюджет, і місце відпочинку. Destination – це пункт призначення. Destination. На високому рівні ринку є готелі, які можуть запропонувати номери та харчування. Готелі схожі except they are for motorists. Для автомобілістів. Да, ну, мотелі, вони зазвичай, да, motorists, it means like drivers of a big trucks, да, водії великих машин. Тому вони, як правило, на головних дорогах і завжди
надаю стоянки, але немає їжі. Але не завжди є їжа. Ліжко та сніданок або гостьові будинки відрізняються від готелів. Вони зазвичай невеликі, трошки дешевші. Без персоналу, зазвичай не працюють цілодобово або фірмиста 24 на 7 цілодобово. Так, 24 на 7, правильно. Так і кажемо, 24 на 7. 24 на 7. Крім того, села, відпочинкові села, так? Популярні серед сімей, які подорожують з обмеженим бюджетом. Вони пропонують вибір житла з власною кухнею, від невеликих котеджів, шале, квартир-студій, великих будинків для відпочинку. Це все на сучасних коридорах з багатьма Леже, хто знає, що таке леже? Леже це хобі. Це хобі. Леже це вільний час, да, тобто проведення хобі. Хобі відпочинку, так? Ну, тобто, да, це місця, да, сучасні місця відпочинку з багатьма, якби мається на увазі, да, активностями для вільного, для проводження вільного часу. Тобто, leisure activities, це може бути horse riding, swimming, diving, yes, і так далі. Тобто, там, playing tennis. Тобто, да, leisure – це все, що відноситься до хобі. І це означає, що, да, є сучасні резорти, які пропонують багато активностей, для вільного, щоб проводити їх у вільний час. На території, так? Послуги на території. Так, рекреейшена, це з вами ті, що розважають, розважальні, так, українською, розважальні сервіси або послуги доступні. На території. On-site, так, правильно, на території, вірно. Site – це як area, це територія. That's correct. Тобто бачимо, що в цій частині нічого складного не було, да? Але ми ознайомилися з вами з декількома різними варіантами accommodation, да? Туристичних accommodation. Bed and breakfast, guest house, what else we have? Yeah, owner-occupied, family-run businesses, yes, staff, without staff, holiday villages, yes, wooden cabins or chalet. Це все ми з вами розглядали. У нас також є такий урок, хто нещодавно приєднався, він так і називається accommodation. Ми там розглядали види проживання. Тому, якщо ви хочете добре їх запам'ятати, також раджу знайти те заняття і поробити сивочки у відповідні дати. Тобто, якщо ви дивитесь, бачите дату заняття, ви можете завжди зайти в групу, знайти цю дату, значить там я скидала як домашнє завдання якісь там корисні посилання, щоб вивчити слова. Це все дуже легко зробити. Ідемо з вами далі. Let's go next. Наступна частина у нас також була про accommodation. Сергій, зможете перекласти? Can you help us with translation, please? Yes. Okay, good. So let's yes translate with you the second abstract. Частная аренда на время отпуска предлагает широкий выбор вариантов размещения. Кроме того, существуют таймшеры, когда несколько человек владеют жильем, которое они могут использовать определенные периоды каждого года. Чтобы не наскучило одно и то же место, можно поменяться домами, когда люди отдыхают в домах друг у друга.
That's right. Good, very well. House swap. Да, оце обмін. Swap – мінятися, щось поміняти. Дуже таке хороше слово. Можете записати swap – помінятися. Private – частний, rental, да, тобто оренда. Rent – rental. Wide variety – широкий вибір. Записали? Okay. We go next, please. I see Світлана joined us. Світлана приєдналася. Так, Світлана, були на минулому уроці, здається, вас не було, я так? Я не була, я не переводила. Не Моя переводили, так? Окей, okay. Добре, Світлана, тоді ми з вами зараз прочитаємо англійською мовою. Можете прочитати цей абзац англійською і перекласти, щоб вам було зручніше. It will be a little easier for you. Прочитати, спробую перекласти навряд чи. Hostels provide a low-cost self-catering alternative to hotels and appeal to young travelers as the shared dormitories make it easy to meet people. Increasingly, universities offer campus accommodation in students' halls of residence during the holidays. This is the type of accommodation you often find on study holidays, but it can also be a cheap and sociable way to take a city break. Okay, so let's translate. Хостели запроваджують ловкосні якісь знижки чи що? Так, low-cost, да, це по низьким цінам. Low-cost – це просто дуже низькі, дешеві. Low-cost – це як чіп. Хостели дешеві, self-catering. Самообслуговування. Я тут багато слів не знаю. Давайте тоді допомагати Світлані. І так, хостели, да, provide, тобто забезпечують, дають, да, provide – це те, що вас щось забезпечує, дає вам, да, дуже дешеві, да, такі з самообслуговуванням альтернативи для готелів. And appeal to young travelers. Що таке appeal? Хто перекладав вдома? Appeal. Ні? Обращаться. Ну, обращаються, да. Ну, я би сказала, що тут не обращаються, якби. Ну, це може бути як обращаються, да, але я сказала, відносяться. Тобто, і більше відносяться, або більше подобаються, тому що appeal to може бути ще інколи в плані, що щось комусь подобається. І тут більше, да, що вони подобаються молодим людям, які подорожують. As a shared dormitories make it easy to meet people. Що таке shared dormitories? Общежитие. Правильно, дякую. Сергій, ось видно, хто перекладав. Сергій зразу помітно перекладав, да? Shared. Общі. Дякую, це Сергій. Да. Двух слів так складається? Ну, shared – це які? Це загальні. Ті, хто ділять між собою щось, правильно? Dormitories – це типу общага. Ну, тобто, що таке хостел? Да? Хостел – це dormitories, це як общежиття, коли ви ділите кімнату. When you share a room, правильно? От, і ми їх називаємо, да, типу, інша назва хостелу називається shared dormitories, тобто там, де люди ділять проживання, ділять кімнати. Тобто, для молодих людей, які подорожують, да, young travelers, as a shared dormitories, як общежитие, да, як те, що можна разом, да, поділити, тобто shared, да, make it easy to meet people, робить це легким для зустрічі нових людей.
Тобто, чому хостели популярні, да? Тому що вони provide a low-cost self-catering alternative to hostels, да? Тобто вони проводять дешево, тобто просто замінили слово cheap на low-cost. Дуже популярно, тому що, наприклад, про рейси ми завжди кажемо, не, ну, тобто нам простіше сказати cheap flight, але ми з вами кажемо low-cost flights, так? Low-cost flights. Окей, далі, increasingly. Сергій, допомагайте їм. Больше. Так, здебільшого. Increase – це як виростати, да? Збільшувати. Universities offer campus accommodation. Університети все чаще предлагают размещение в студенческих общежитиях. Да, Не правильно, да, розміщення у на студент, да, кампус, кампус по-англійськи, да, це кампусі. в Америці дуже популярно, це є якби, це велика територія, кампус це не тільки одна кімната, да, це взагалі ціла така університетська територія, там з багатьма різними будинками, де вони проживають. Неоднократно, думаю, чули, да, в серіалах вони кажуть, я на кампусі, він там в тому кампусі і так далі, да, тому що вони бувають різні, різні університети в місті. У них прям університетські містечка є, де живуть здебільшого одні студенти, і там все йде як кампуси. In students' house of residence during holidays. Да? Пропонують розміщення в місцях проживання студентів під час відпусток або канікул. This is the type of accommodation you often find on study holidays. Да? Це тип проживання, який часто знайдете на відпустках по навчанню. But it also can be cheap and social way to take a city break. Але вони які є ще, окрім студентських? Cheap and sociable way to take a city break. Дешевшому. Дешеві і Дешевшому. шлях щось ось вей. Окей, social way to take a break. Що таке take a break? Ділать перерив. Правильно, зробити перерву. Да. Якщо ви хочете зробити перерву, да, city break – це перерва від міста. City break. Да? Тобто ви живете в місті, в якому шумному, вам хочеться відпочити, але грошей немає. Да? Можна поїхати до таких study holidays, до міст там, для студентів, де є оці дешеві хостели і кампуси, да? І взяти там собі cheap holiday. Якийсь дешевий відпочинок, якесь дешеве accommodation, проживання. І таким чином ви відпочинете від міста. You will take a city break, тобто ви візьмете перерву від міста. But it will be cheap and sociable. Чому sociable? Що означає sociable way? Що таке sociable? Общительно. Правильно, да. І такий собі спосіб, да, поспілкуватися. Дуже. Sociable – це який? Общительний. Товариство. Да, балакучий, общительний якийсь, да, такий собі общительний спосіб, щоб поспілкуватися. Я б ще сказала дружній, тому що інший sociable way, тут склад, ну, це мається в значенні, що в людини буде можливість спілкуватися, тому що sociable – це який? Балакучий, така людина, яка любить спілкуватися. Ось, але оцей sociable way вираз можна перекласти як дружній спосіб, по-дружески. In a sociable або in a friendly way. Як синонім виразу in a friendly way. Текст складний, але коли ви так читаєте, слова трошки запам'ятовуєте. Але ще кажу, да, кожного дня, так як в кого нема практики там говоріння англійської кожного дня, я б радила вам обов'язково ще щось дивитися на англійською. Ви завжди будете зустрічати ці вирази. Нема такого, щоб ви щось десь не почули. Просто ви не фокусуєтеся. І це нормально. Дуже складно дивитися якийсь серіал і замість того, щоб отримувати задоволення, фокусуватись на слові, так? Але ну, все одно, коли ви дивитеся, це дає вам можливість не забувати. It gives you opportunity not to forget the words, phrases. You always hear something, you try to understand. It always give different results. Окей, давайте разом. If you are looking for an adventure on a budget, campsites are perfect. Як це перекласти? Що таке? If you are looking for an adventure. Якщо Чого ви ищете шукаєте? бюджетне приключення. Да, правильно, так. Campsites are perfect. Кемпінги Кемпінги ідеальний. будуть прекрасними.
Що таке кемпсайт? Кемпсайт – це місце, де можна зробити палатку, розбити, поставити. So you can take your own tent or even stay in a traditional round Mongolian yurt or a Tetou Native American teepee. Ну, це вже назви міст. Да? Що таке тент? Ми підемо по простих, слів. Палатка. Так, ви можете взяти власну палатку або зупинитися в традиційній юрті монгольській, тобто тут були картинки. Да? Монголіан юрт, да? Американський, типу. Корінних, да, Native American tipi, тобто корінних американців tipi, да, пам'ятаємо, що індійці були. For more comfort, there are also caravans and campervans, which enable to enjoy a holiday on the move. Хто дивився картинки і зрозумів, що таке caravan? Ми вчили, це нас теж був accommodation. Хто пам'ятає? Автоприцел. Дякую, Сергій. Ну, от прям видно, хто готувався. Ви знаєте, от ви прям так, це прям дуже радує мене, чесно. Але не бачу, тут не видно. Ну, коротше, тут немає цієї картинки. Да, кемпсайт – це будинок на колесах або окремо прицепа, як будинок, який можна спати. Да? Кемпевенс – це те саме. Тобто кераванс і кемпевенс – це венце іде дійсно як ну, машина, в якій можна спати, і кереван також. Це може бути і прицепа, як окрема річ, да? Може бути і прям автобус цілий, да? Оце в них є дома на кольосах, як автобуси. Може бути меншого розміру, може бути більшого розміру. Which enable you to enjoy a holiday on the move, що дозволяє вам насолодитись відпочинком на дорогу, ну, у русі, якби, да, on the move, move – це рух, тобто, да, не, ну, якби, в движенні, грубо кажучи, мається на увазі, що ви не будете на одному місці стояти, а будете пересуватися. Finally, if you like to combine transport and accommodation, why not to try a barge, a long flat boat, which travels on rivers and canals, or a yacht, if you prefer the sea. Combine, що таке? Поєднувати, так, комбайн, поєднувати, все вірно. Якщо вам подобається поєднувати транспорт, да, і місце проживання, чому б не спробувати барджі, да, це великі такі лодки, корти, да, в яких подорожуючи, можна подорожувати, да, по річках і каналах, або яхти, якщо ви надаєте перевагу відпочинку на морі. Тобто текст, казалось би собі, да, не сильно складний, бо він про accommodation, просто про проживання. Але, як бачите, через оці слова специфічні по цій темі, да, інколи складно, але один раз чи два зустрівши, ви буде простіше. Я раджу дійсно подивитися ще раз той текст, що ми читали, робили урок про accommodation, ми там читали цілий текст, слухали аудіо, робили справи, дивились відео, раджу подивитися, бо дійсно, ну, це є корисна така загальна інформація, де б зупинитися. Бачила, що деякі люди робили ці завдання, молодці, в кого правильно, дуже вами пишаюся. А ми з вами не втрачаємо часу, we will not waste our time, yes guys, and today we will go with you to talk about shop assistant, okay? So guys, let's look here. Here we have with you a job advertisement. Об'ява про роботу. I'm sorry, wait a second. I will send the link, the photo. Okay, so we have with you a job advertisement here. Let's read it, yes, and translate. So, who will read? Let's see. Natalia, hello, can you read, please? Hello, I can. This job is in a well-known supermarket. It is in the suburbs. You don't need to be qualified for this job. Qualified, but you need to qualificonum, be... qualified. Qualified for this job, but you need to be flexible because it is a part-time shift work. There are lots of products and you need to be able to fill shelves and to check the stock. For example, if vegetables are old, you need to put them in the rubbish. Are you friendly?
helpful and polite. You need to be for this job because sometimes customers can be rude or difficult. Translator, no. Okay, yes, of course. Let's translate, please. Эта работа хорошо известна в супермаркетах. Это suburbs, I don't know. Это suburbs? В... Кто знает, что такое suburbs? Передмістя. Це пригород, так, да, середмістя, добре, середмістя. Это в пригороде. Тебе не нужно быть квалифицированным для этой работы, но ты должен быть... О, flexible. I forget. Гибкий. Гнучки. Гнучки, потому что разный график работы, разные смены работы. Shift work, да, тобто це може бути зміна, да, на неповний робочий день. Да, разное время, разные графики работы. Есть много продукции, и ты должен быть способным to fill shelves. I don't know what is to fill shelves. Заповнювати полички, тобто заповнювати те, що є в поличках, так? To fill shelves. To fill shelf і слідіть за сток. Угу, що таке сток? Розпродажа. Ну да. Склад. Склад, правильно, і слідкувати за складом, за запасом. Сток – це запас. Ага. Перевіряти, ну не да, перевіряти, заправніше перевіряти. Тобто є, да, тут багато продуктів, і вам треба мати можливість, да, заповнювати полички в магазині і перевіряти запас. Окей, наприклад, якщо овочі, ну, устарели, вам потрібно положити їх в мусор. Ти дружелюбний, helpful, допомагаєш. Відзивчивий. Внимательний. Вічливий. Тобі потрібно... Вічливі, тобі потрібна ця робота. Так, зараз. Тому що іноді клієнти бувають... Тобі потрібна ця... Дальше. Тобі потрібна ця робота, тому що клієнти іноді бувають грубими і трудними. Так, спасибо. Сложними. Yes, that's right, that's correct, yeah. Okay, guys. So, as you see, yes, it's here is the description of a shop assistant position, yes? We can understand that it's a shop assistant position because it's supermarket, yes, and because you need to be flexible, because you can work shifts. We know that usually people who work as a shop assistants, yes, they are cashiers, yes, they have a full-time or part-time job, but they have shifts. Plus, here we have a good description. What do? Yes, we fill shelves and check the stock. Yeah, so it's like mainly the most important jobs here. Okay, so what I want you to do, yes, it's now to choose these adjectives and to put them in the correct place in the sentences. Okay, I hope you remember the text. So let's start. Julia, can you read the first one? What kind of supermarket is this? Do you remember the adjective? Well-known. Yeah, that's right. A well-known supermarket. Ще раз давайте нагадаємо, що таке well-known. Гарно відомий. Добре, дуже відомий, так. Да. Well-known є синонім слова famous. Famous – відомий, well-known – відомий. Добре. Людмила Сензик? Тобі потрібно бути... With time, з часом, якій людині треба бути, якщо ми говоримо про час? Flexible. Yeah, that's right, flexible, гнучким з часом, да? You need to be flexible with your time. Окей, okay, Тетяна. It's vegetable. Мене слышно? Так, yes, I can hear you. If vegetable... Vegetables. Vegetables are old.
Yes, if vegetables are old. Okay, Сергей, sentence form. Are you friendly, helpful, polite? Helpful and polite. Давайте ще раз окремо нагадаємо це ваше таке helpful. Відзивчивий. Helpful. Ой, friendly. Дружелюбний. Так, polite. Вічливий. Вічливий, окей. Так, добре. Дар'я Ді, п'яте, останнє. Customers. Customers can be rude and difficult. Yeah. Коли ми говоримо про людей, що означає difficult? Складні. Складні, так. Да. Тобто в плані як людина. Да? Тобто може бути difficult task, складне завдання, може бути дійсно люди. І rude, що таке rude? Грубий. Є, yeah, правильно, грубі якісь, правильно, that's correct, okay. So guys, yeah, tell me please, yes, if you find such advertisement, would you like to work in the supermarket? Yeah, yes, not really. So usually this job is not sometimes very hard, yes? Yeah. But it depends on the supermarket, yes, how big is it, how many people it has, and so on. So, yeah, when we work with you in the shop, when we can have different kinds of shops. For example, supermarket, it's more about like some products, food, yes, green groceries, and so on. If it's like a big mall or big, like a hypermarket, yes, it can also have like Epicenter, yes, in Ukraine or Jumbo here, yes, it can have like different departments. So, also, you need to understand where do you want to work and what do you know better. Maybe you are better with fruits and vegetables, or maybe to sell meat, да, продавати м'ясо is better for you. Or maybe for you it's easier to work with furniture. Yes, it's also very important to understand what kind of vocabulary in English you understand more. But for example, if we talk about seasonal job, it's usually different supermarkets and small shops, yes, around Ayanapa, Protaras, that sell like usual products. Yeah, just fruits, water, alcohol, and so on. So let's go here. Also, you can, with your English level, it's not only should be a shop where you need to sell products, yes? You can find your place in a clothes shop, because here we have in Ayanapa a lot of places where people can buy swimsuits, yes, shoes, accessories, I don't know, dresses, and so on. So if, like, people who are with me from June, I think that your English is quite nice. So I think that working in a shop like this, yes, also is possible for you. So why not? Yes, if you are looking for a job in a shop, try this kind of shops. So let's look with you at the phrases. We will read with you the phrases and you need to tell me who is saying this, a customer or a shop assistant, okay? So let's go here. iPhone Yulia, can you read the first phrase? Can I help you? Shop assistant. Yes, it's a shop assistant. Good. Дар'я Дім. Have you got any red thoughts? It's a customer. Tights. Да, red tights. Що таке tights? Плавки. No, trunks, то плавки чоловічі, а tights – це коготки, чулки або коготки. We don't have such one in our shop, so I don't know. You don't know, okay. So, have you got, it's a customer, yeah? Mm-hmm. Inna? Inna, I don't hear you. Can you turn on your microphone, please. Інна, поки не чутно? Так, зараз зроблю скріншот, вибачаюсь. Окей. Інна, поки не чує, Світлана? Are there any trendy belts? Що таке belts? Belt? Хто знає?
Пояс, дякую. Да, бел – це пояс. А тренді? Трендові. Трендовий, сучасний, так, правильно. А що ще раз, що таке белт? Я про... Так, белт, белт, пояс, ремінь. Ага, пояс. Це shop assistant. No, customer, клієнт приходить і каже, are there any trendy belts? У вас тут є якісь трендові ремінці, типа ремні, да? Окей, до нас приєдналась Ірина. Ірина, будете говорити, will you speak? I joined to your class, my name is Julia. Так, Юля, а ви підписані Ірина. Окей, I'll change. No, I'm Julia. Ні, чекайте, зараз. Ага, Юля Сорока, це я бачу, а в нас є ще Ірина. Maybe it's me, it's Дар'я Семенова, I changed my name. Окей, так, почекайте, зараз. Дар'я... А Дар'я Ді тоді хто? That's me. О, Боже, все, я запуталась, вибачайся. Почекайте секунду, я так не можу. Так, Дар'я, я вас знаю, добре. Ще раз, ім'я Ірина підписано. Як Ірина, вас звати? Дар'я Семенова. It's Дар'я. Me. Це ви. Дар'я Семенова, it's Ірина. It was the account of my daughter. Дар'я це. Семенова. Me, I'm Ірина. I changed. А, ви Ірина. Все, все, я зрозуміла. Yeah. Все, ви Ірина, я вас залишаю Іриною. Все, я зрозуміла, так. Чекайте, до нас сьогодні приєдналися дві Юлі, да? Айфон Юля і Юля, все, добре, я зрозумів, бо це ж, ви коли ви навто підписані, знаєте, це як в анекдоті, я вже не знаю, як вас називати, бо я звикаю до імен, а потім з'являються якісь нові імена, і я вже все, не розумію, кого я питала, а кого ні. Так, давайте тоді до нас приєднати, так, Ірина, давайте зараз ви, бо я спочатку на вас сказала, да? Читаємо і говоримо, хто це. What size are you? Shop assistant. Shop assistant, that's right. Що таке size? Розмір. Розмір, добре. Тетяна? Ой, що це тут? П'яте, Тетяна? Sentence number five. Що ти мені тут пропали екран? Вам треба зробити my site. Это customer. It's a customer, yes, that's right. Добре. Так, далі. Юля Сорока, шосте речення. Which color do you prefer? A shop assistant. Yes, shop assistant, that's right. Окей, Наталія. Sorry, I can't now. You can speak. Окей, good. Світлана. How much are the handbags? Скільки коштують сумки? Боже, handbags. Ні. Yeah. Handbag, це, да, це маленькі сумки, які поміщаються в руках, да? Handbags. Окей. І Джулія? Sorry, sir, I can't speak. You can't speak. Окей, okay. iPhone Юля. Боже, у нас тепер три Юлі. iPhone Юля. Who is it for? Shop assistant? Так, може запитатися продавець консультант, коли каже, да, для кого це? Who is it for? Або, в принципі, і customer, якщо клієнт не розуміє, на кого ця річ, да? Тоже може бути, в принципі, і shop assistant, і customer. Who is it for? Okay. Let's go next. Here we need to match the questions to the answers. Okay, so you read the question and you need to find the answer. Yeah. So let's start. Сергій, can you start with the first sentence? Can I help you? And the answer? А, вибрати треба з цих, да? Угу. Yes, Сергій, you are right. You need to choose the correct answer. Yes, please. Yes, please. Nice. That's correct. Okay. Людмила Сензик, question number two. Yes. Have you got any red So, I didn't hear the answer.
Да, чи є у вас червоні колготки? Це ті самі питання, що ми вже переклали, але тепер шукаємо їм відповідь. Yes, we have. Yes, we have. Окей, добре. Так, Дар'я. Are there any trendy belts? Якщо нас yes, there are. Okay. Так, якщо у нас питання йде «А, зе?», чи є, да, відповіді також повторимо цю конструкцію «Yes, they are». Так, далі, будь ласка, Юля, айфон. What size are you? I am a size 38. Good, very well. Next, Юля, до нас приєдналася Сорока. Have you got my size? Sorry, we haven't got your size. Good, very well. Yes, Svetlana. Which color do you prefer? I like black. Good, very well. Next, please, Natalia. Наталя не може говорити. Добре. Людмила Сензик. Yes. How much are the handbags? За кост 15 євро. Yes, good, very well. І Ірина. Who is it for? My dad. For my dad, yeah, that's right. Okay, wonderful. So as you see, yes, these phrases are not so difficult. And now I want you to look at this small video at the shop, and I will turn on the subtitle so you will see a small video how it usually happen in a shop. But I think that all of you go to the shop, so you know how to communicate in English. But let's watch a small video. Good morning. Oh, hello. Good morning. Can I help you? Yes, you can. Actually, I'm looking for a present for my brother. Right, for your brother? Yes. What about a t-shirt? No, not a t-shirt. No. How about a denim jacket? Oh, yes. Actually, that's lovely. I like that. What size does he take? He takes a small. Okay. How about this? Oh, great. That's lovely. I'll take that one. It's 50 euros. Is there a discount? There is today, and it's 40 euros with the discount. Fantastic. I'll take it. Super. Thank you. Would you like it gift wrapped? No, thank you. I would like to do it myself. Okay, so with the discount, that's 40 euros. 40 euros? Wait a minute. Here's 50. Thank you. And here's your 10 change. Thank you very much. You're welcome. And here's your jacket. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Have a good day. Thank you. Bye-bye. So, tell me, please, do you understand this dialogue? Yes. Yes, it's very easy. Yes, again, when you work in a shop, your all the phrases usually the same. Hello, how are you? Do you need a bag? Here is your bag. Yes, here is your change. How do you want to pay? So usually it's all the same, so you don't need to worry about it. Да? Вам не треба хвилюватися за цю роботу, тому що я думаю, що ми з вами так натаскали такі вирази. І ще раз скажу, це як в роботі ресепшена. Там 3-4 рази ви зустрічаєте різних клієнтів, на 10-20 раз воно вже вам набридає, і ви просто запам'ятовуєте вирази, виробляється автоматизація, так, в любій професії. Тому не боїмося подаватися на
різні роботи. І зараз я хочу з вами подивитися невеличкий момент з фільму. Тут також є субтитри, але мені хочеться, щоб ми, як бачите, останні уроки роблю багато аудіо, бо мені хочеться, щоб ви сприймали на слух різні голоси різних людей. Тому що, коли я кажу вам щось дивитися, я щось не дуже вірю в те, що ви там дивитесь. От, і це популярний фільм, він називається Love Actually, я його, пам'ятаєте, вам рекомендувала взимку дивитися. От, і хочу, щоб ви зараз подивилися ці три хвилинки, теж момент у магазині, але з фільму, да? Спробуємо з вами його також зрозуміти, сприймаємо на слух. Тільки не відволікайтеся, сфокусуйтеся, щоб прям кожне слово зрозуміти. Right. Sorry I'm late. Had to drop off at rehearsal. Right. Well, listen, you keep yourself occupied for 10 minutes while I go and do the boring stuff for our mothers. Yes, that necklace there, how much is it? It's £270. All right, I'll have it. Lovely. Would you like it gift wrapped? Yes, all right. Lovely. Let me just pop it in the box. Could we be quite quick? Certainly, sir. Ready in the flashiest of flashes. There. It's great. Not quite finished. Look, actually, I don't need a bag. I'll just put it in my pocket. No, this isn't a bag, sir. Really? This is so much more than a bag. What's that? It's a cinnamon stick, sir. Actually, I can't wait. Oh, you won't regret it, sir. Wanna bet? Tis but the work of a moment. Yeah? Almost finished. Almost finished? What else can there be? You're gonna dip it in yogurt? Cover it with chocolate buttons? Oh, no, sir. We're going to pop it in the Christmas box. But I don't want a Christmas box. But you said you wanted it gift wrapped. I did, but... This is the final flourish. Can I just pay? All we need now... Oh, God. There's a sprig of holly. No bloody holly. But, sir... Leave it, just leave it. Oh, loitering around the jewellery section, I see. No, I was just looking around. Don't worry. You know. My expectations are not that high after 13 years of Mr... Oh, but you always love scarves. Arki, do you understand this dialogue? Деякі слова не зрозуміли, та? Ну, а це там діп-рапот, якось так говорили. Ні, ну це вже та, Людмила. А нічого, що ми з вами проходили тему Різдва, we talked about Christmas, і ми говорили, що wrap a present – це запакувати подарунок. Wrap – обгорнутися в щось, пам'ятаєте?
Так, тобто це не реп, не музика, вона пишеться через W, так? Реп – це щось обгортати. Тому ми і кажемо реп, презент – це запакувати подарунок, упаковочну, ну, щось упаковочне, да, запакувати. Але ми можемо його використовувати як, наприклад, там реп і скарф, пам'ятаєте, я казала, обгорнутися шарфом, да? Або, наприклад, вам коли холодно, от мені холодно на Кіпрі, і я always wrap in a blanket, завжди загорнута в blanket. Що таке blanket? Одіяло. Дякую, Сергій. Сергій прямо радий. Сергій, ну що б я без вас сьогодні робила? What can I do without you today? Blanket, дійсно, одіяло, якийсь плед, да? Тобто wrap in blanket, це я сиджу загорнута в той плед. Тобто wrap – це щось обгортати, а represent – це прям сталий вираз. Обгортати подарунки. І він ще казав холі. Ми з вами також вчили різдвяну лексику. Холі – це хто пам'ятає, що це за рослина? Остролист – така рослина, яка в США росте і цвіте в Різдво і вважається різдвяним, ну, таким, різдвяною плент, рослиною. У них, пам'ятаєте, є місто, це омела, під якою вони цілуються, а холі остролист. І він там хотів додати холі. Він взяв холі, да, і каже, a little bit of flory, холі. Тобто трохи додамо остролиста. Ну, тому що це зимова прикраса, а подарунок іде до Різдва. Окей, це дуже смішний фільм, і він доволі зрозумів, ну, його можна зрозуміти. Я ж не кажу, пам'ятаєте, я вже казала, що не буде 100% вас розуміння, да, але загальний зміст буде. Він називається Love Actually. Хтось, може, колись дійсно, ну, ніколи не бачив, а може, хтось дивився. То раджу подивитися. Love Actually. Дуже класний. Записали і йдемо далі. У нас є ще невеличке відео, яке ми подивимося зараз. Да? Це буде теж роль продавця-консультанта, але це не є відео, як робити покупку. Да? Тут розповідається The Role of Shop Assistant. Давайте спробуємо на англійській трошки зрозуміти по цій сфері. About jobs. The role of a shop assistant. This is Amy Greenfield. She works as a shop assistant. She works at Awesome Wales, which is a zero waste store. Amy's going to show you some of the things she does during her working day, so let's get started. Amy has to put out the goods the shop sells so the customers can see them. She puts a price on each item so customers know how much it costs. Now, a customer needs help with doing their shopping. Time to spring into action. Helping a customer could mean helping them to locate items in the shop if they can't find them. It could also mean giving advice to a customer on what product to buy. Amy uses a till to take money from customers. Shop assistants deal with money and credit cards every day. Items are packed up and given to the customer. The shopping is done. At the end of each day, Amy counts up all the money in the till. To do this job, you need to be able to talk and listen to people, work well in a team, and deal with money. You also need to keep calm, be fit and active, and be willing to work shifts. Amy enjoys the job because she likes working in a busy environment, meeting and speaking to new people every day, and knowing she's helped a customer buy what they wanted. About jobs. Okay, tell me please, guys, do you understand this video? Yes. 50-50, да? Ні, ну тут, Сергій, я вже... Сьогодні ви так радуєте словами, а тут 50-50 вас, Сергій. Окей. Давайте по деяким словам, да? So she's going to show what she does during her working day. І в нас є ось таке речення, так? Давайте будемо читати, деякі речення перекладати. Дар'я, читаємо, перекладаємо. Так, Дар'я не може говорити. Добре, Джулія. Amy has to put out the goods the shop sells so customers can see them. Amy має покласти продукти на полички, в ячеечки в магазині, щоб customers, о, господи, клієнти могли бачити їх. Yeah, okay. Да, але це не ячеечки. Amy put out the goods the shop sells to customers. Тобто те, що магазин продає, це не ячеечка. Ячеечка, клітинка, в нас пишеться інакше. Тож sell, але через C. Sell. Ось, так, це продає. Да. Sell – це продавати через
S. Окей, да? Put out, тобто виставляє. Виставляє товар. Goods – товар. Якщо ви йдете працювати, ви маєте знати, що в нас товар є не тільки там products, да, item і так далі. А у множині слово goods не може бути хорошим. Хороший – це прикметник, в нього нема S. Тому good – це хороший, goods – це товар. Далі. Ірина, читаємо. She puts a price on each item so customers know how much they're worth. Вона розповідає на кожен товар і покупателі. Так, навіть скільки це коштує. Добре. Let's go next. Так, не можу зрозуміти, це в мене? Це в мене зависло? І в нас теж. І вас також, так? А, боже, зараз секунду. Віка, та у тебе. У тебе. Так, це в мене. Зараз. А, все, вибачаюсь. I'm so sorry, guys. I forgot to put my laptop on a charger. It sometimes happens. Now everything will be okay. Can you hear me? Мене чутно? Все, добре, я повернулася. I'm sorry. Вибачаюся. Так, то в мене було. Так, ідемо далі. Окей, так, iPhone Юля. Читаємо цей вираз і перекладаємо. Helping a customer could mean helping. Customer could mean helping them to locate items Item. In the shop. Items in the shop if they can't. Помагає покупателю, да, или как? Так, допомагати клієнту або покупцю. Я не знаю далі, як перевести. Так, означає, да, helping them, означає, що ми допомагаємо їм to locate items in the shop if they can't find. Там далі не можуть знайти. Що таке locate? Просто розташування, так, да, слово location, правильно. Тобто допомагають їм знайти розташування, да, місце знаходження товару, item, товар, предмет, який продається в магазині, да, if they can't. Якщо вони не можуть, типа. Да, якщо не можуть знайти, правильно. Далі, будь ласка, Світлана. It couldn't also mean giving advice to a customer on what product to buy. Якщо це може також дати так, це може також дати пораду покупцю, який продукт купити. Yes, правильно, да, завжди можна, да, означає, да, давати пораду, так, що купити, добре. Йдемо далі. Наступне, будь ласка, Юля Сорока. Емі використовує тіл, це, можливо, якась там каса, машина, да, так, каса. Да, щоб взяти гроші з покупців. Так, брати гроші з покупців. Добре. Тобто, якщо ви будете працювати в магазині, да, то ви знаєте, use a till, да, використовувати касовий апарат, використовуватися касою. Use a till. Так, далі. Інна, будете читати? Так. Shop assistants deal with money and credit cards every day. Ассистент продавца имеет дело с деньгами и кредитными карточками каждый день. That's right. Deal with – мати справу з чимось, да? Имеет дело з чим-то. Write it down, запишіть, хто не записував з попередніх занять. Так? Deal with. Ми вчили цей вираз, да, що не тільки з грошима, це взагалі мати справу з чим завгодно. Deal with problems, справлятися, да, мати справу з проблемами. Deal with some business, з якимись там іншими, да, робочими моментами, справами. Deal with work, там, мати справу з роботою. Deal with, не знаю, що ще можна бути, customers, people, да, мати справу з людьми. Тобто можна любий іменник підібрати і сказати, що ви з цим маєте справу. Далі, Людмила. Зараз Людмила Сензик. At the end of each day, Amy counts up
коли замани і затіл. В кінці дня, в кінці кожного дня Емі підраховує всі гроші в каси. Так, правильно, count up, да, теж рахувати, підраховувати всю суму. Count up all the money in the till. Добре. Так, далі, Сергій. To do this job, you need to be able to talk and listen to people, work well in. Чтобы выполнять эту работу, вам нужно уметь говорить и слушать людей, хорошо работать. Да, work in a team, yes, где работать, where to work, Сергей. Хорошо, дальше я не вижу. А вот тут, Сергей, все на экране з'явилося. Бачите, work well. А, хорошо работать в команде. Uh-huh. And deal with money. Сергій, як перекладемо deal with money? Deal with деньгами. Так, мати справу з грошами. Так, долі. Добре, далі. Да, що також треба мати? Інна Маковінка, читаємо. І на мікрофонці. Keep calm, be fit and active, and willing to work shift. Keep calm – це держати дзвонок, що ли? Keep calm – бути спокійним. Ага, бути спокійним, перепутала. Бути спокійним, бути фіт, не пам'ятаю. Фіт – бути в формі. Фіт, ну да, спортивні, да, да. Бути в формі. Да. Бути в формі, активним і willing to, не знаю, willing to. Willing to – мати бажання. Will – це не тільки бути, да, щось робити, а це ще означає, як дієслово, мати бажання. Так, мати бажання працювати в магазині. Да, ну тільки не в магазині, а де? Ну, з цими. Зі змінами мати бажання працювати по зміну. Work shift означає працювати по зміну. I will send you this video, відправлю це відео, якщо захочете повторити якусь лексику, так? Ми йдемо з вами далі. Це домашнє буде у вас домашнім завданням. This will be your homework, guys. Again, you will have two columns. Yes, a shop assistant and a customer. So you will just take some phrase and drag перетягнути, да, and drag to the correct column. Then you play, you do this activity, you read the sentences and complete the dialogue. Тут буде діалог. You also will just drag the phrases. Тут уже не треба писати, перетягуйте. And you press finish, check my answers and send to the group the correct screenshots. Okay? So, let's go next. We go here. This also will be your homework. Це також буде домашньою роботою. Тут теж в нас buying and selling things, але тут уже треба буде друкувати у правильному порядку. Put the words in the right order to make correct phrases. Я сподіваюся, що саме такі вправи допоможуть запам'ятати вам. Да? Тут прийдеться пописати, але я ще скину додатково декілька вправ з WordWall, щоб ви теж там поперетягували по перекладу. Пам'ятаєте, я робила такі карточки, тобто там буде вираз там українською, вам треба сказати його англійською, перегорнете, будете дивитися, чи правильно ви сказали, як ви робили з кафе, з ресторанами, теж на понеділок поповторюємо. І теж на наступному занятті в понеділок ми з вами зміксуємо також і одяг ще раз, да, і продукти. І зараз ми подивимо ще одне відео. Now we will watch with you another video. We will watch with you also a video from the movie Devil Wears Prada, but it's a job interview. Да, згадаємо трошки, як виглядає інтерв'ю на роботу. So you will watch this small video and then we have with you 7 questions and you will choose the correct answer from here, okay? So nothing difficult, you just need to understand what people are talking about. So let's start.
I have an appointment with Emily Charlton. Andrea Sachs? Yes? Great. Human resources certainly has not said. It's a few. Follow me. Okay, so I was Miranda's second assistant, but a first assistant recently got promoted, and so now I'm the first. Oh, and you're replacing yourself. Well, I am trying. Miranda sacked the last two girls after only a few weeks. We need to find someone who can survive here. Do you understand? Yeah, of course. Who's Miranda? Oh, my God. I will pretend you did not just ask me that. She's the editor-in-chief of Runway, not to mention a legend. You work a year for her, and you can get a job at any magazine you want. A million girls would kill for this job. It sounds like a great opportunity. I'd love to be considered. Andrea, Runway is a fashion magazine, so an interest in fashion is crucial. What makes you think I'm not interested in fashion? Oh, my God. No, no, no! What's wrong? She's on her way. Tell everyone. Not supposed to be here until 9. Her driver just text messaged and her facialist ruptured a disc. God, these people. That I can't even talk about. All right, everyone, gird your loins. Why it's so difficult to confirm an appointment. I know, I'm so sorry, Miranda. I actually did confirm last night. Details of your incompetence do not interest me. Who is that? Nobody. Well, Human Resources sent her up about the new assistant job, and I was sort of pre-interviewing her, but she's hopeless. Well, clearly, I'm going to have to do that myself, because the last two you sent me were completely inadequate, so sent her in. That's all. Who are you? My name is Andy Sachs. I recently graduated from Northwestern University. What are you doing here? I came to New York to be a journalist, and basically it's this or Auto Universe. So you don't read Runway? No. And before today, you had never heard of me? No. And you have no style or sense of fashion? I think that depends on what you're... No, no. That wasn't a question. You're right. I don't fit in here. I am not skinny or glamorous, but I'm smart. I learn fast, and I will work right, very hard. I've got the exclusive on the Cavalli for Gwyneth. Thank you for your time. Who is that sad little person? Are we doing a before and after piece I don't know about? Ну що, як вам така англійська? Тяжко. Тяжко. Що змогли зрозуміти по окремим виразам? We job is she applying for? Що таке apply for? Претендує. Apply, да, претендує, подає заявку. Правильно. So, we job is she applying for? Assistant. Yes. Why did she come to New York? Хто зрозумів? Why did she come to New York? Be a journalist. Yes, that's right. What is the name of the magazine? Runway. Runway, yes. To work for this magazine, she needs what? Who heard? Які в неї мають бути responsibilities? Style and sense of fashion. Style and sense of fashion. Good. Has she listened about the magazine before? No, тут не Лиза heard, but has she heard about? No. No, that's right. She was a journalist, так. And what are her strengths? Яка в неї сильна сторона? Smart, punctual and responsible. Punctual and fast. That's right. She's punctual and responsible. That's correct. Yeah, guys. Okay. So that's right. Let's go with you next. Now we will go with you to the whiteboard.
We today did with you a lot of quiet activities. Yes, we listened to videos, we discussed some phrases from a shop assistant and so on. So now let's talk a little bit about grammar. Okay. When we talk with you about a shop assistant, how do you think, what kind of grammar do we need? What tense is more important? Який час найбільш важливий в роботі продавця-консультанта? Present. Present simple, that's right. What else? Present continuous. Да, може бути present continuous. А ще який час? Це залежить від ситуації. It depends on the situation, that's right, but future simple. Але, чесно вам скажу, це ви будете часто говорити ще future simple. Чому майбутній час? Хто пам'ятає, коли ми використовуємо future simple? Перший conditional, наверное. Ні, ну можна, ну то вже прям так далеко зашви. Ні, ну ви можете, звичайно, казати, якщо ви це зробите, буде так. Чому ні? До речі, я про це не подумала, але так, може бути. Але ні, я хотіла сказати, чому буде Future Simple, да? Тому що в нас з вами Future Simple може йти тоді, коли ви кажете, да, prediction, тобто передбачення, яке засновано на своїй думці, I think. І, наприклад, якщо ви підете в магазин одягу, да, то ви можете часто казати I think it will good on you. Да? Я думаю, вам це піде, да? Це буде гарно виглядати. Або I think you will like it. Я думаю, вам це сподобається. I think, там, якщо комусь подарунок, да, if somebody is buying a present, you can say там, I think your family will enjoy і там насолодиться тим, там чи отримає задоволення. Наприклад, ви там будете туристу допомагати, да, you will help a tourist to buy some souvenirs. Maybe it will be coffee or some spices, yes, or I don't know, whatever it can be in Cyprus. So I think your family will enjoy it, your family will like it. Да? Тобто ми дуже часто будемо казати типу свою думку там, ну, в такій професії, бо люди що хочуть від shop assistant, да? Не тільки іноді купити, а трошки спілкування якогось, так? Тому що, от скажіть, ви коли заходите в магазин, ви можете спілкуватися і нічого не сказати, а інколи ви все одно щось запитаєтесь, так? Таке буває. А люди, туристи, вони доволі такі відкриті, вони дійсно можуть з вами почати балакати. Тому будьте готові, да? Таке теж може бути. Вони навіть можуть запитатися how's your day, the weather is great. Можуть навіть запитатися щось про зупинку. У мене неодноразово було, коли я заходила в магазин і просто дійсно в консультантів я губилася, не могла знайти зупинку. Я дійсно в консультантів питалася sorry, can you help me, where is the bus stop? Ну, все можливо. Everything is possible. So, одне з таких найважливіших часів дійсно буде у нас future simple. Тобто, пам'ятаємо, коли ми виражаємо свою думку і ми кажемо цей вираз I think, я думаю, що щось там буде, ви завжди кажете will. Це в будь-якій професії. Наприклад, ви будете waiter, офіціант або хостес, там, да, і вам там треба щось сказати людям, що їм там сподобається їжа, чи вони залишаться задоволені, ви їм там щось порадили. Да? І ви завжди кажете I think you will like it, I think you will enjoy it, I think it will be tasty, думаю, буде смачно. I think you will come back, думаю, ви там повернетеся. Тобто неважливо, який вираз у вас буде, після I think найчастіше все йде з will. І ми з вами вчили, що окрім prediction, передбачення, ваша думка, так, у нас може бути ще інше правило, коли ми будемо з вами виражати це через will. У нас є один з варіантів, це prediction. А хто, можливо, мені підскаже, коли ще ми будемо використовувати в цій професії will? Граматику забули? What is decision? Рішення. Правильно. В роботі теж неважливо, не обов'язково, що асистент, ви часто приймаєте якісь
рішення, про які ви не думали до цього, поки там якийсь клієнт не прийшов і щось вам там не сказав, і ви не думали щось там робити, чи щось там ставити, щось діставати. Або там ви собі прийшли, ваш один графік на робочий день, а вам там щось інше кажуть зробити. Ну і ви кажете, що ви це там зробите. Хоча до цього ви не думали, що ви будете це робити. Тож в таких ситуаціях у вас завжди буде will. Наприклад, я вам допоможу, да? I will help you. Це все сталі вирази, які ми запам'ятовуємо, вони завжди йдуть з will. I will help you, я вам допоможу. I will tell you, я вам розкажу. I will do it. Я це зроблю. Наприклад, до вас підійшов начальник і каже: "О, там Наталія, sorry, but can you, for example, close today a shop?" Можете там сьогодні закрити магазин. А ви такі: "Yes, I will do it." Да, я це зроблю. А о, yes, I will close it. Так, я закрию. Тобто ви якби погоджуєтесь з чимось, ви собі прийняли рішення, що вам окей закрити магазин, ви це можете зробити. І зазвичай автоматично це має бути час future simple. Ну, тобто речення має прозвучати у future simple з will. Пам'ятаєте таке? Ні? Я вам нагадаю, домашнє завдання буде на Future Simple. Ми з вами, да, трошки повторюємо різні часи, тому, будь ласка, на вихідні не полінуйтеся, зробіть граматичне завдання, яке я скину. Треба відкривати буде дужки суто will. Ніяких інших часів вам не даю, просто повторимо оцей will, передбачення і рішення. Добре? Домовились? Добре. Добре. Окей, thank you guys for the lesson. Bye-bye. For today, that's all. Thank you. Okay, you too. Bye-bye. Сподіваюся, що ці Bye-bye. вирази стануть вам корисні, да? Хто планує працювати в цій сфері, будь ласка, записуйте, виписуйте всі вирази. Також дякую тим, хто писав, які професії ще розглянути. Обов'язково розглянемо. Як я казала, у нас там і фітнес буде зараз, готую заняття, да? І шоп асістент ще, звичайно, більше розглянемо, тому що виразів є більше, і діалогів ми на наступному уроці почитаємо. І я думаю, вам сподобалось, як ми робили кафе із готелями, будемо різні ситуації розглядати. Типу, наприклад, якщо клієнт там незадоволений чи питається ще щось, щоб ви могли попрактикувати. Тому на наступному уроці більше поговоримо, ніж послухаємо. Добре? От, але якщо в когось є ще побажання по роботі, хто на мені написав, будь ласка, напишіть. Бай-бай. Бай-бай. Дякую.